Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про чемпіонат України зі скалелазіння 2024. Як спортсмени з усієї України боролись за першість? Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку головний тренер національної збірної України зі скалелазіння Михайло Шалагін. Вітаю вас, пане Михайло. Доброго ранку. Цими вихідними відбувся чемпіонат України зі скалелазіння. Знаємо, що боротьба за першість була напруженою. Розкажіть, яким був цей чемпіонат України, чим він був відмінний від попередніх, можливо, з якими викликами довелось стикнутися під час його організації або ж підготовки? Так, ми проводимо цей чемпіонат України вже, мабуть, третій під початку війни, і це кожен чемпіонат, це напружена боротьба, тому що постійно ці сирени, ми зупиняємо старт, продовжуємо старт, а спортсмени вони на стресі, це додатковий стрес, і цього разу нам пощастило, майже не було сирен, один раз було, ми трішки зупинили старт, а так все було по графіку, ми йшли, всі спортсмени, всі сильні спортсмени приїхали до нас, і всі, хто заходять в Україні, вони теж були. Тобто майже повний состав команди був у всіх дисциплінах. Ми маємо три дисципліни – це швидкість, складність та боулдеринг. А зараз це в нас олімпійський вид спорту, і з трьох дисциплін – дві дисципліни олімпійські. Це швидкість і двоборство. Двоборство – це складається боулдер, складність разом. Це от у нас такі дві дисципліни. Все відбулося по графіку, була напружена боротьба, атлети змагалися і показувала свій стан на сьогоднішній день, і це був відбірковий чемпіонат для них, для міжнародних змагань, і показали всі найкращі свої результати, як тобі. Пане Михайло, скільки тривав цей чемпіонат, і з яких куточків України доєднались спортсмени? Ви сказали, що майже всі, хто не зміг долучитись. Приєднались до нас всі регіони, там, де змагаються, там, де є зараз можливість тренуватися, тому що з початком війни у нас скелодроми – це великі будівлі, або це школи і багато всього цього закрито. І з-за цього не мають можливості тренуватися. Національна збірна команда, хто готується до міжнародних стартах, вони тренуються на міжнародних базах за кордоном, і вони приїжджають на цей чемпіонат. Всі, хто тут, вони шукають цю можливість. А у нас був Краматорськ, у нас був Харків, у нас був Нікополь, було Дніпро, була Одеса, що у нас було, Львів був. Тобто у нас багато регіонів, ну, на жаль, не всі мають можливості тренуватися і показати той результат, який був до вторгнення. І цей відбиток дійсно на спосіб тренування, на підготовку до такого чемпіонату дійсно нанесла війна, так, воєнний стан в Україні. Так, у нас, ну, ми досі молодий від спорту, і само скалолазіння – це олімпійська дисципліна, і ми лазимо на такому штучному рельєфі в залі, де спеціально підготовлені маршрути, спеціально люди, роцетери готують ці маршрути, і вони тут тренуються. Можна тренуватись на скелі. Скелі – це як більш технічна складова підготовки. Но змагання дисципліни проходить на штучному рельєфі, і треба тренуватися на самому штучному рельєфі. Зараз, де працюють скелодроми, більше всього – це Київ. В Києві є у нас 3-4 великих скелодрома, де можна тренуватися. Харків майже нема нічого там, маленький скалодром в школі лишився, там дітки тренуються, в Краматорську десь там теж трішечки вони тренуються, в Одесі теж закрита, вони там знаходять можливість тренуватися, і важко, там вони все одно тренуються, готуються, наскільки це можливо. Зараз багато навчання в онлайні, і з-за цього всі ці школи до США, вони теж закриті, і вони якось домовляються і тренуються. Знаходять цю можливість. Звісно, краще тим, хто зараз представляє нашу країну за кордоном, на міжнародній арені, вони мають можливість там тренуватися в нормальних умовах. Так, дійсно, розумію. Пане Михайло, хто ж здобув перемогу на цьому чемпіонаті України, розкажіть. У нас три дисципліни. Чемпіонат тривав з 5 березня по 10 березня, 5 днів майже, вони всі насичені. У нас
получается двоборство олимпийской дисциплины и швидкість. Це дві різні дисципліни, і хто приймає участь на швидкість, він майже не приймає участь на двоборстві, тому що це різні дисципліни. На швидкість у нас переможці серед чоловіків – це Ільчишин Григорій, Одеса – Павленко Константин, Одеса – Ігоркін Ілля – Дніпро, Дніпровська область. Вона оттуда. Вони показали свій найкращий час, вони показали свій найкращий результат. В них є дуже важлива складова – це час підйому по стінці. Зараз світовий рекорд 4.95, а наші хлопці пробіжали 5.30, 5.40 секунд на 15 метрах. Ну, вони зараз продовжують готуватися до головного старту. Їх головний старт – чемпіонат Європи, які будуть в серпні, а до цього буде дві відбивки олімпійські. Вони туди готуються. Павленко, Ільчишин, вони йдуть по міжнародним стартам. Вона показала... туди йдуть. Серед дівчат у нас переможцями стала Халькевич, сама молода спортсменка. Вона в минулому році була чемпіонка світу серед дітей. Вже почала серед дорослих виступати, і цього року вона виграла вже дорослий чемпіонат України. Друге місце Щидрінова. Почекайте, перше місце, скільки їй років і звідки дівчину назвіть ім'я, бо не назвали ім'я? Дівчина у нас йде, Халькевич Поліна, їй зараз 16 років, вона місто Нікополь. Так. З Нікополя. Угу. Щігорєва Ліна, вона теж з Нікополя, зараз вони всі в Дніпрі тренуються. Халькевич за кордоном в Польщі, а Щігорєва тренується в Дніпрі. Там ще є Бурова у нас. А от Щігорєва друге місце зайняла Аліна. Вона вже доросла. Вона вже доросла, вона вже давно змагається. За її плечами є перемоги на Кубках Європи, ітоговий Кубок Європи в неї є. Зараз вони всі в підготовчому періоді. Це головний старт, але він більш відбірковий. От вона друге місце зайняла. Гладка Софія, це Одеса. Вона доросла. От в неї третє місце, це перша нагорода серед дорослих. В неї на швидкість у дівчат час найкраще 8.2, 8.5, 8.4 секунди на 15 метрах. А світовий рекорд стоїть за полячками, вони біжуть зараз 6.3, 6.35. Ну, ми туди рухаємося, у нас з дівчатами трішки складніше, ну, вони розвиваються, трішки тягнуться. На світовій аріні вони мають теж непоганий результат серед кількох Європи. Це була так. Швидкість, вона закінчилася 6 числа. 7 числа у нас почалася друга дисципліна, це болдеринг. Це лазіння 5 метрів висота, гімнастична страховка. Це такі складні маршрути, вони 10 рухів. Головне добратися до топу, до останньої зачіпки. І переможцем в цій дисципліні у дівчат стала Казбікова Євгенія, вона у нас сама титулована спортсменка на сьогоднішній день, вона і тримає ці титули. З Дніпропетровщини, так? Вона з Дніпропетровщини, так, вона доросла, і вона зараз має можливість приймати участь на відборку на Олімпійські ігри в ліцензіонних стартах, у нас їх два лишилися, і вона буде там приймати участь, вона буде представляти Україну. Друге місце серед дівчат у нас зайняла Казбекова Рафаель, її сестра. Вона сама молодша, в минулому році вона на чемпіонаті України теж показала свій результат, друге місце на трудність, а зараз от вона стала друге місце на полдер. Дуже сильна спортсменка, вона тягнеться з сестрою, в неї батьки сильні тренера, які тренують їх, виховують, і вони дуже, дуже класно розвиваються зараз на підйомі. Це все Дніпро. Так. Дніпро, Нестерідка, далі третє місце болдер, Харків. Дівчата зараз всі тренуються за кордоном, тому що дисципліна болдер трудність, на жаль, у нас дуже погано представлена в країні. Мало можливості. Якщо швидкість, стінка у нас є одна всього офіційна, а ще по школам є, то болдер трудність тут набагато складніше все, тому що на швидкість
траса, яка існує завжди, вона завжди на стінці. Або ультратрудність, треба постійно міняти ці маршрути, міняти. І чим вищий досвід тих постановників, хто роблять ці маршрути, це є виховання атлета, які рухаються в напрямку перемоги. То вони зараз тренуються за кордоном і вчаться там. У чоловіків на Boulder перше місце зайняв Васько Роман. Це Дніпропетровська, Велик Дніпро. Друге місце Покусаєв Олег. Це він живе зараз в Києві, але він представляє Донецьк. І мій третє місце. Повторіть, будь ласка, третє місце, бо зник зв'язок. Пане Михайло, третє місце, повторіть. Мироненко. Так. Мироненко Микита. Мироненко Микита, це Харків. Серед хлопців була дуже запекла боротьба. Вони там тут майже в крок один від одного були, дуже близько. І там є маршрути ці, які вони лазять на болдинг п'ятиметрові. Там є проміжний топ, можна сказати, фініш проміжний, він дає бали. І от по цим от проміжним топам вони розклалися. Тобто у них була однакова кількість болдерингів пройдені разом. І от ці проміжні топочки, хто з першої спроби тут добрався, тут мав більше балів, ніж попередній учасник. І от вони розклались, дуже там навантажились, втомились, і два дня цього болерили, що дівча, що хлопці, це все втомило. І на наступний день, це вже у нас раз, два, три, на четвертий день починається у нас складність, це дисципліна, де вони лізуть з мотузкою, страховка є мотузка, вони піднімаються на висоту 10 метрів. Маршрут так само складний. І там, хто вище долізе, є час, який вони повинні вкластися, 6 хвилин, і от за 6 хвилин, хто вище підійметься. І це був останній день, всі були дуже втомлені, тому що попередня дисципліна всіх виснажила, і вони продовжили боротьбу. І серед жінок у нас перше місце зайняла Євгенія Каспєкова, наша чемпіонка, вона в болдері підтвердила це в трудності, вона залізла трасу фінальну, єдина, хто залізла цю трасу до кінця, вона її топнула. Друге місце зайняла Дніпро. Потапова Ніка, це українка, Київська область, друге місце зайняла на трудність. І третє місце зайняла у нас, зараз вам скажу, Хобіць Анастасія Краматорська. Ось так. От. Троє дівчат, запекла була боротьба, вони всі долізли до фініша, тільки одна Євгенія зробила останню зачіпку, останню відтяжку, залізла цю трасу. Друге, третє місце дуже близько, 2-3 рухи до фінішу вони не добралися. Дуже цікавий був фінал, вони всі розклались. Сестра Євгенії, Рафаель, вона залізла дуже високо, вона зробила дуже гарний результат. Ну, вона зробила, колеги її зняла ці бали, і вона стала, зайняла шосте місце. Ну, справді, якщо... За що зняли бали, вибачаюсь? За що зняли бали? Вона використовувала заборонений, там такий гак був, вона на нього встала, а це заборонено, вона не помітила, не проконтролювала це. І її зняли. Ну, насправді, по силам вона була на другому місці. Вона добралася там, де Євгенія. Вони дуже-дуже близько були. Ну, із-за того, що вона використала заборонене, її як суддівська колегія її зняла. Тому місця розклалися так, що Казбекова, Потапова і Кормець, три місяці. А у хлопців більш цікавий фінал. Вони там такий був стрибок потужний. Це виглядало дуже так круто. І всі хлопці найсильніше це зробили. Перше місце зайняв у нас Мироненко Микита, друге місце Васько. Мироненко Микита з Харкова, Васько Роман з Дніпра. І третє місце у нас зайняв, зараз вам скажу, Ткачук Михаїл, це Київська область, Україна. Вони всі тренуються в Києві. Ці всі хлопці, вони тут тренуються, і яку можливість мають тут тренуватися, вони тут тренуються. І зараз, коли пройшло всі три дисципліни, то рахується двоборство, це складність болдерінг,
оці останні дні, які відбувалися, це є олімпійська дисципліна. Це двоборство, це є бали. То двоборство, то були як особисті заряди болдерів з планіса, то є двоборство, це загалом розповідь. То двоборство в олімпійській дисципліні у нас на першому місці у дівчат Казбекова Євгенія, її сестра Казбекова Рафаель друге місце зайняла, і зараз. Ой, вибачайте, Потапова Ніка друге місце, Казбекова Рафаель третє місце. Олімпійська дисципліна двоборство. Дівчата молодці, ці два віда вони витримали, були дуже навантажені всі ці дні, але вони тримали боротьбу. У чоловіків Висько Роман перше місце, це Дніпро. Мироненко Микита Харків друге місце по двоборству. І Кусаєв Олег третє місце Донецьк. Оці, всі, це є основа нашої збірної команди України. У нас 48 спортсменів. Це основний состав. Вони зараз пройшли цим чемпіонатом, вони пройшли відборки до участі в міжнародних змаганнях. У нас дуже насичений сезон, мабуть, десь порядка 45 стартів буде. Загалом Україна і європейський старт. Але саме головний старт для них буде це чемпіонат Європи, який відбудеться у серпні місяці. Щоб на нього потрапити, їм треба здобути рейтингові бали на Кубках Європи. Тобто вони повинні там змагатися. І коли ми потрапимо в десятку найкращих команд Європи, ми зможемо мати можливість прийняти участь на чемпіонаті Європи. Тому що зараз правила змінились, раніше всі приймали участь, зараз тільки через відбор. Ми маємо таку відборку. Ну, саме головне ставство Європи – це Олімпіада. На Олімпіаду треба вибрати ліцензію олімпійську, і від нашої країни це три атлети. Швидкість у нас Ткач Ярослав, швидкість – це Ільчишин Григорій. І двоборство Євгенія Казбекова Євгенія. Вони будуть приймати участь на двох кваліфікаційних стартах, які відбудуться перший в Китаї в травні місяці і в червні місяці Угорщина. Ось так. Наші головні перемоги, наша підготовка ще попереду. Такий молодий достатньо вид спорту, як ви зазначили у нас в Україні, але попри все, попри всі складнощі, виклики війни, ми йдемо до вершин, так, ми боремось і здобуваємо такі призові місця, першість саме у спорті скалолазіння. Дякую вам, пане Михайло, ми бажаємо ще більших перемог нашим спортсменам, будемо слідкувати за всіма їхніми досягненнями. Нагадую, ми сьогодні говорили про чемпіонат України зі скалолазіння 2024, як спортсмени з усією України боролись за першість. З нами на відеозв'язку був головний тренер національної збірної України зі скалолазіння Михайло Шалагін. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.